Проректор Хмельницького обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Ірина Вишеняк каже, в 2018-му область за підсумками ЗНО посіла п'яте місце в Україні. Високий відсоток дітей, які набрали від 140 до 200 балів – 61%. Нас вразила інша цифра – це відсоток дітей, які поріг не подолали. Тобто ті, які набрали за 200-бальною шкалою – менше 100 балів. І цей відсоток у нас по Хмельницькій області складає 7,4 балів. Проти 7,4% Хмельницькій області, у Донецькій це 5,3%, у Луганській – 5,5%. У 2018 році випускники закладів професійно-технічної освіти та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації складали державну підсумкову атестацію у форматі ЗНО. 57% із них отримали 1-3 бали із 12 можливих. Доцент кафедри теорії та методики Хмельницького обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Олеся Місінкевич каже, рівень знань рідної мови потрібно підвищувати. Йдеться не тільки про грамотність школярів і студентів, а й про культуру мовлення в суспільстві. Хтось один із мовознавців-дослідників сказав, що ми живемо у стані мовної шизофренії. Щоб дитина була грамотною, вона має бути в грамотному суспільстві. Вона має чути у сім'ї, у родині, у класі, на вулиці українську мову, яка відповідає мовним нормам. Помилки, каже Олеся Місінкевич, знаходить повсюдно. Особливо це стосується рекламних стендів зі словами іншомовного походження. Дедлайн – це кінцевий термін подачі завдання чи чогось. Так, є тайм-менеджмент – це менеджмент власного часу для того, щоб це встигати. Фандрайзинг – це залучення коштів і інвестицій, інколи це грантові заявки чи інше. Директор Хмельницького молодіжного центру Владислав Гребенюк каже, неологізми іншомовного походження надійно увійшли в ділову мову молодих людей. І надалі їх буде більше. На мене це адаптація української мови, сучасної української мови до того, як людям комфортно спілкуватися і якийсь певний формат того, якою вона показує, якою ця мова буде в майбутньому. Перенасичення української мови іншомовними аналогами, каже кандидат філологічних наук Олеся Місінкевич, також не на користь грамотності і культурі мовлення. Перенасичуючи мову іншомовними запозиченими словами, ми втрачаємо власне питомі українські слова. Це свідчить про наш брак національної самодостатності. За словами Владислава Гребенюка, терміни іншомовного походження не стосуються розмовної мови, тільки ділової. Дуже приємно, що молодь зараз намагається в довільній формі між друзями, в родинах спілкуватися саме українською, чистою українською мовою. Це зараз трендово, це зараз новітньо. На цей час на пробне ЗНО зареєструвалися понад 6 тисяч випускників Хмельниччини, а науковці, яким не байдуже чистота мови, культура мовлення та рівень знання української, продовжують навчання з викладачами і учнями. Світлана Поробок, Вероніка Лифар, новини Поділля Центр.